Закінчити війну заважають обхід Росії санкцій та виробництво країною-агресоркою ракет. Це думка радника очільника Офісу президента Михайла Подоляка. За його словами, наразі необхідно змінити статус Росії на терористичну державу або ж запровадити жорсткі вторинні санкції проти приватних посередників. Про інші проблеми та їх вирішення почуємо. Постачання зброї в Україну, рішення, математичний аналіз обсягів оборонних систем Росії, складських і логістичних можливостей, передача оптимальних обсягів далекобійних ракет, снарядів, систем розмінування, фронтових систем ПРО відповідно до потреб. Ізоляція найвищого керівництва Росії ще різко зменшить можливості для дипломатичного маневру та стане сигналом для нейтральних країн. Рішення, відмова від будь-яких прямих комунікацій, ордери різних юрисдикцій на арешти за співучасть у скоєнні злочинів. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. З нами на зв'язку Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт, міжнародник. Пане Ференс, вітаємо вас в нашому ефірі. Доброго ранку. Вітаю вас, доброго ранку. Отже, ми знаємо, що Росія як мінімум утримує рівень виробництва ракет на тому рівні, який дозволяє завдавати регулярних ударів. Ми знаємо з повідомлень Bloomberg, наприклад, минулого тижня, що російська економіка цього року відновлюється швидше, ніж очікувалося. Ну і ми знаємо, що Росія також підтримує, нарощує обсяги продажу нафти, зокрема, яка залишається основним джерелом доходів російського бюджету. Як слід трактувати ці дані, на вашу думку? Чи свідчать вони про те, що санкційний механізм і, в принципі, ідея ізоляції Росії провалилася? Ну, я б так не сказав, щоб, ну, якби сама санкційна політика це стримування, так? В контексті Росії це стримування агресора, стримування можливостей фінансувати брутальну війну в центрі Європи. Тому тут, звісно, є два аспекти ключових. Перший аспект це задіювання етапності санкційної політики, яка б унеможливлювала безпосередньо продовження Росії війни. А другий етап, як ці санкції, які вже задіяні західними країнами, як вони обходяться державою-агресоркою і часто за рахунок інших держав, так скажемо, держав іншої географії. І тут важливо разом з нашими партнерами якраз відпрацьовувати і припиняти от ці механізми, які, на жаль, функціонують, і за допомогою яких Росія може економічно взаємодіяти з різними країнами, не західними, скажімо так, а також отримувати певні технології. Я думаю, що нам, наприклад, самостійно вирішити це питання, це складно однозначно, тому що у нас подекуди немає інструментів в контексті наших двосторонніх відносин повноцінно, так, з тим самим Китаєм, щоб Китай припинив, наприклад, постачання якихось технологій подвійного призначення або економічні відносини припинив. Але в такому разі безпосередньо ми спільно з нашими західними партнерами, в першу чергу Сполученими Штатами Америки, ми маємо безпосередньо напрацьовувати, яким чином дійсно санкції можуть діяти більш ефективно, я би так сказав. Тому що іншого варіанту поки що, ну, ми бачимо, немає в контексті зменшення можливостей і потенціалу держави-агресорки щодо проведення цієї війни. І треті юридичні особи, скажімо так, навіть були розслідування, деякі фірми, так скажемо, навіть країн Європейського Союзу мали певні зв'язки в енергетичному контексті з опосередкованими фірмами держави-агресорки. І тут потрібно більш активні дії і європейських партнерів Європейського Союзу, і Сполучених Штатів Америки, які можуть повпливати на треті країни безпосередньо. Дякую вам за вашу думку. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку.